У міській дитячій лікарні номер 2 ввели в експлуатацію 38 точок кисневого доступу. Тепер заклад відповідає всім вимогам Міністерства охорони здоров'я для прийому хворих на коронавірус діток. Допомогла реалізувати проект компанія «Нібулон». Про те, як приватний бізнес підставив плече місту, дивіться далі. У міській дитячій лікарні номер 2 наразі перебувають 24 маленькі пацієнти. Троє з них – хворі на коронавірус, 11 із підозрою. 19 листопада в медичному закладі завдяки допомозі компанії «Нібулон» ввели в експлуатацію 38 точок кисневого доступу. За словами начальника управління охорони здоров'я Ірини Шамрай, тепер лікарня відповідає всім вимогам Міністерства охорони здоров'я. В даній лікарні розгорнуто 50 ліжок для дитячого населення. Сьогодні всі вимоги виконані, 38 точок відкрито, вони повністю забезпечені киснем. Силами компанії «Нібулон» у лікарні встановили та підключили два кріоциліндри. Саме вони забезпечуватимуть киснем 38 ліжкомість. Також палати обладнали кнопками виклику персоналу, встановили для дітей телевізори. Загалом на допомогу дитячій лікарні номер 2 компанія спрямувала близько 5 мільйонів гривень. Це для впевненості всіх жителів міста Миколаєва і області, що є сучасні умови для того, щоб можна було отримати весь спектр лікування в цьому закладі, медичному закладі. Це наш конкретний вклад. Рішення про виділення коштів лікарні компанія прийняла 7 жовтня. І вже за півтора місяці все вдалося реалізувати. Ми виконали проєктування, укомплектували все і привезли, і встановили все. Це тут люди працювали день і ніч в даному випадку, і ми на сьогоднішній день встигли це зробити для того, щоб створити для дітей самі кращі умови, які можна створити на настоящий час. Як я говорю, ніболоновський стандарт. Ми завжди, якщо ми робимо, це наш стандарт. Висока якість і доступність до лікувальних мереж. За словами гендиректора компанії Олексія Вадатурського, «Нібулон» витратить на підтримку галузі охорони здоров'я міста майже 20 мільйонів гривень. Наразі тривають масштабні будівельні роботи на території міської лікарні номер 1. У всіх закладах, з якими працює «Нібулон», впроваджують найсучасніші технології подачі кисню, систему контролю за пацієнтами, зв'язку між лікарями. Зайдіть в перше відділення, будь ласка. Це мобільність, оперативність, зручність. Перший заступник міського голови Володимир Криленко дякує пану Вадатурському та компанії «Нібулон» за допомогу лікарні. Каже, місто самотужки так швидко реалізувати проект не вдалося б. Хочу подякувати від себе, від міського голови Олександра Федоровича Сенкевича, Ажія Фанасьовичу за ту допомогу, за те розуміння, що, знаєте, бізнес інколи більш поворотливий, і він може так швидше зробити. За місяць, я не думаю, щоб ми б так би зробили швидко і гарно. Нам би це треба було більш довший час. Також Володимир Криленко запевняє, що наразі місто готове до прийому хворих на коронавірус. У лікарнях Миколаєва наразі обладнано 690 ліжкомість, з яких близько 200 підключені до кисню. Також місто отримало державну субвенцію, яку теж спрямують на підключення ліжок до кисню. Це порядка 12 мільйонів надійшло до міста, і ці 12 мільйонів також будуть використані для цієї роботи. Тому я думаю, що зараз у нас немає напруги з тим, що нема комусь точок доступу до кислороду, такого немає. Гендиректор компанії «Нібулон» Олексій Вадатурський закликає місцевий бізнес допомагати лікарням та долучатись до благодійних ініціатив. Не чекайте, коли «Нібулон» вас всіх забезпечить, пролікує, створить вам належні умови і комфортні умови палат, коли «Нібулон» вас всіх ще й лікувати буде. Тому що, наприклад, я думав, що до цієї програми долучиться багато людей. Я зателефонував дуже багатьом керівникам, всі вроді би «да, хорошо». Ну всі після цього починають говорити, та ми от халати занесли, ми от маски занесли. Від початку пандемії на коронавірус у Миколаєві захворіло близько 400 дітей. Першу дівчинку з ковідом виявили саме в міській дитячій лікарні номер 2. Катерина Сільман, Олексій Семенуха для МСН.